Тому 124 споразі посилені. Тобто ціля податок говорить, що граждани не вірують, що цей закон проводи і да ще проводити воно звісно у фенску недоля. І до кого мислим, да є і позвав би агенцію, господо, і зачите і ілегалу. Ви, граждани Хрватске, имате ще да ви вопше не постоїте. Хвала. Potpuno je suprotnosti sa dijelom izlaganja i njega i